Саня, мы можем, кстати, заспевать зараз. Хочешь? Дивись, я вас знімаю вже. Їдуть по Берліну наші козаки. Тільки наші. Ти що, пияні? А ну пошло, а ти там знімає. Я приїхав сюди з однією метою показати фільм про тих людей, яких я вважаю справжніми українцями. Aber es gibt eine gute Formel, eine Aussage. Es scheint mir aus der Bibel. Wer sucht, der findet. Ich brauche ihn. Du brauchst es nicht mehr. Sie haben gesagt, ich war bereit, dass wir erschossen werden. Мені дуже важко щось розповідати. Можливо, ви щось у мене запитаєте, і тоді я зможу говорити далі. Куди виїжджають з окупованих територій зараз, які не контролюються українськими. Я туди потрапити не можу, бо інакше я буду там, де вони. Und es ist ja noch zu bedenken, dort wo es Krieg herrscht, die Menschen haben wenig dafür übrig, im Fernseher zu gucken oder im Internet nachzuspüren. Die verbringen ihre Zeit in den Schutzbunkern, in den Schutzkellern. А що, ніхто от на мене вже не любить, фотографувати мене не хоче. Фотографувати. Вже є, да? Да, да, можна? Так, да, конечно. Тому що... Це один із... Я вас... Я вас... Я вас... Я вас... Я вас... Я вас...